Сьогодні ми будемо знайомитись з городнянським клубом органічного землеробства «Сад Город». Нас запросили до Городні його організатори і куратори. І ми, звичайно, вирушили в дорогу. Наша зустріч проходила ось в такому чарівному парку. І, як виявилось, не випадково. Тож давайте більше дізнаємось про життя клубу і успіхи місцевих дачників і городників. 4,5 года назад Александр Николаевич Бендрик подошел с просьбой, с идеей создать клуб любителей садоводов-огородников. Ну, 1 февраля 2013 года у нас создался этот клуб. На данный период у нас около 30 человек, участников. В зимний период собираемся чаще, больше, большим составом. В летний период собираемся, но с учетом нашей местности людей бывает меньше. С приводу вашего клуба, когда вы собираетесь, то какие темы поднимаете, про что говорите и как потом это реализуется в жизни? То есть, может, куда выезжаете, до каких-то интересных людей, что-то необычное видите? Темы для занятий у нас разные. В основном это органическое земледелие. Собираемся мы по четвергам каждую неделю. Исключение, если мы поехали на экскурсию. За эти вот 4 года мы были и в Боровичах на экскурсии, и в дачах под Черниговом. Ездили, у нас есть в Городне Дослюдницка разведывательная станция РИКО, туда на экскурсию мы ездили. Ездили к такой интересной женщине, которая как бы первая показала приспособление органического земледения к Тарасовой песчанку. И приглашаем к себе на занятия и агрономов, и приглашается тех, кого лучше, что получается, у кого помидоры выращивать, у кого огурцы, у кого картофель. Дружим и с клубом «Чернозем» Черниговским, клубом органического земледелия. 2-3 лекции в год они к нам обязательно привозят на те темы, которые интересуют. Ну и по месту, часть вы уже были в садыбах, часть еще тех, которые приглашают и показывают то, что у них получилось. Неодноразово запрошував до себе на екскурсії городників і членів клубу «Сад Город» Олександр Миколайович Бендрик і щиро ділився з ними своїм набутим досвідом, адже він любить експериментувати і застосовувати на своїх грядках різні ноу-хау. Любим експериментувати, а потім в своїх експериментах ділитися. Скажімо, у нас в этом году мы экспериментировали, проращивали семена в туалетной бумаге, в рулончиках. Пробуем лаванду вырастить из семян, комнатные растения, те, которые вроде бы не растут из семян, выращиваем. Но кто какие эксперименты проводил, с удовольствием делится. Я многое узнаю и многие вещи использую у себя на участке. А остальное вы можете спросить у части тех, кто сегодня пришел. На зустріч з нами прийшли вже досвідчені городники. Хтось у клубі органічного землеробства «Сад Город» з початку його заснування, а хтось лише перший рік. Але всі вони як одна родина, залюбки спілкуються, вчаться, подорожують до інших садиб і застосовують набутий досвід на власних городах. Цей клуб об'єднує жінок, які дуже люблять землю, дуже люблять красу, вони дуже з зацікавленням дізнаються про все нове. А це все нове нам дуже так, Людмила Володимирівна дістає із інтернету, із журналів, із газет. І на цих наших зборах ми ділимося своїми якимись господарськими новинками, цікавинками. Дуже всі хороші жінки. Працювала навпроти, але не знала. А потім мене знайома привела, запросила. Так? Що цікаво ви дізналися? Крім спілкування, от щось нове посадили в себе, може, там, чи якось інакше почали щось вирощувати? Багато чого. Ми їздили в Олешиївку. Так.
до Пригоровського, бачила, як виноград. Я навіть не уявляла, що його можна на, ну, такими рядочками. Я думала, воно все у варках, як у нас. У Прилуки їздили ми. І риси, і різні різнотравівці, м'ята, так, що так, там показували нам 9 видів. Корисні трави. Да, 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 да. Чай ми там купляли з лікарських. Із... Ну, тобто, багато чого. Багато. Багато. Ще нам Людмила Володимирівна десь в інтернеті, десь хто-то виписує газету, що приносить. Ну, багато ми дізнаємося. Цікавого. Цікавого друг від друга. Коли пішла на пенсію, мені запропонували прийти до клубу. Я прийшла. Багато дуже вражень, нове спілкування, нове явлення, як кажуть, ну, нове заняття. Землею займаємося все життя, але тут про нові, як кажуть, досягнення. Коли поїхали, побачили там, як її обробляти. Навіть перше, що пласкарізи ці прийшли до нас, ми, так сказати, не обробляли їм землю. А зараз воно дуже, як кажуть, що розповсюджено. Так, і полишує працю таке, таке все. Да. А так, екскурсії ці по всіх, дуже приємно, що люди цим займаються, і ми їм вдячні. Покращили своє знання, так же само там і клубніку, як посадити, і все, щоб краще росла, і все. І бакашиці, яких ми не приміняли ніколи, не чули про них. Так що ми тут уже їх, як кажуть, на практиці. Ну і так, вдячні клубу цьому, який організувався. І це все. Є результат на городі? Є. Більшість цих жінок мають власні будинки і городи, тому певний досвід у них, звичайно ж, є. Але нові знання значно поліпшують їхню працю. Більше 2,5 роки тут знаходжусь. Спілкування класне, опит набираюся великого, є своя діляночка маленька, і все оце використовую там, то, що я знаю. Так що ми... Ви задоволені? Задоволена. Роботою, да, клубу, і да, поїздками. І поїздками, так. Да. І всім цим опитом, це все, що все, що все. Все. Вирощуєте що в себе? Все. Квіти, овочі, що? Овочі, квіти, є все подряд. І ще тільки один год. Так. Один год тільки. Ну, як вам подобається нова, да, компанія? Очень нравится. Да. Я тільки здесь услышала про емочки, про вот это вот, про новые препараты, а то у меня много всякой тли, этих всяких вредителей. А то я новое такое знала, вот, знаете, которые не очень-то вредные. Внуки у меня маленькие, не хочется химию так уже применять, уже сильно, потому что детки все-таки. А так я узнала про новые препараты, ими пользуюсь. Дуже задоволена клубом. Дуже гарні Людмила Володимирівна, Наталія Ніколаївна, дуже багато чого нас повчають. Олександр Ніколаївич дуже нам багато в чому теж допомагає. Семена нам усім пропонує, ми купляємо в нього. Дуже гарні помідори в його такі вирощують. І в нас так само на наших садибах. То що ви застосували безпосередньо, побувши, побачивши, може? Якусь рослину, якусь цікаву десь купили, придбали. Так, да, і клубничку правильно посадили, і помідорчик так само Олександр Ніколаївич подучив, як правильно робити. І робили шпалери, підв'язуємо їх, клубничку теж. Все прекрасно росте, слава Богу. В клубі 3 роки. Дуже цікаво, дуже займательно, цікаві, розвиваюче таке, знаєте, для нас, огородників. Що ми много очень научились там розрабатувати землю правильно. От, ну і пользуємося всім, що там нам предлагали, і емочки, і там бакашики, і все-все-все. Все вирощуємо правильно тепер. От, вже хімії давно не приймаємо. В своєму органічне землеробство. Да, так, органічне зараз у нас земледілля. От, і земля як пух.
все чистенькое, все вкусненькое ростим. Тобто ви землю не перекопуєте? Я не перекопую вже більше 3 роки. Не перекопую, тому що це затратно і дуже фізично для мене. Да, да. Які врожаї? Врожай хороший. От, ну, головне, що воно все ж, розумієте, воно чистенькое все, без всякої хімії. От зараз клубничка підспіває, вже ж вона вкусненька, сладенька, і вже дітки приїжджали, от, і все, кушають без хімії, і вже радуєшся, що, що ти можеш дати дітям чистенькое все, головне. Помідорчики вже позалязувалися, огурчики ростуть, все, все, що можна посадити, у мене маленький огород, ну, все по чуть-чуть є. Не випадково учасники клубу цього разу зібрались саме в парку. Вони, як справжні господині, частенько сюди навідуються на свої клумби, прополюють їх і постійно оновлюють. Для них важливо творити красу не лише у власних садибах, а й у цьому міському парку. Подивіться лише, які тут чудові краєвиди. Мы находимся сейчас в парке, где 3 года назад по инициативе наших участников была разработана клумба благоустройства города. Поддержала эту идею у нас дирекция этерцентра, поддержала наш мэр города Богдан Андрей Иванович и создали, скажем, небольшой цветущий уголочек в парке. Часть из него вы можете сейчас увидеть. Ухаживаем сами. Собирали цветы, сносили у кого что было. И ирисы, и лилейники, и ромашки. То есть здесь можно видеть и мяту, и любисток. Досаживается каждый год пропалывается. Ну, неприятный момент, когда это выкапывается, уносится неизвестно куда, но при этом считаем, что это, наверное, кому-то нужнее было. Пускай у него зацветет, а мы еще принесем и посадим. Что стосується цього місця, то така у мене виникла ідея, що воно дуже гарне у нас у городі. І у влади ще не зовсім вистачає коштів, може, і часу. І ця наша клумба, і те, що ми такі вкрапинки у цей парк ви пройшли, побачили, робимо десь і ріси. Хочеться, щоб люди приходили, городнянці, відпочивали тут, щоб це, так сказати, перша була ластівка, щоб тут ще треба було укладати кошти, щоб тут було більш гарно, щоб це було любиме місце відпочинку городнянців. І хочеться сказати, що молоді підприємці підтримали нас. В минулому році вони, як ви не проходили далі, вичистили парк, викосили, покрасили дуже гарно наші місточки, дуже гарні над цими водоймами. І хочеться, щоб це в подальшому продовжувалося і було дуже гарним, затишним місцем відпочинку. Хай квітне наша городня, щоб було дуже гарно. Всім! Отакі вони, городнянські берегині, працьовиті, допитливі, турботливі, душевні і дуже гостинні. Саме до такої господині ми і завітали того дня. Вона теж постійно відвідує клуб органічного землеробства «Сад-город». І залюбки потім використовує набуті знання на практиці. Тож йдемо до її саду і городу. Я дивлюсь, що у вас дуже багато тут різних дерев, фруктові. Розкажіть, які саме, який сад у вас є, що ви вирощуєте в цьому саду? І що є незвичайне таке, от, таке, якого, може, зазвичай нема у інших людей? Ну, сад – це груша, є рання і пізня груша, яблуні – теж ранні і пізні яблуні, ну, от і виноград є, і є актинідія – це таке в'ющеся растіння. Так, я бачу, що вже ця рослина доросла. Скільки років вона у вас? Десь 7 років.
десь 7 років, угу. Так? От, і скажіть, будь ласка, чи пробували ви плоди її, щоб зірвати, щоб попробувати? Прошлий год були, були, але я їх не пробувала. Маленькі такі, зелененькі були, але мені просто не вийшло спробувати. Сильно висока, і я не достала їх. Вони, по-моєму, там на 5-й год тільки починають угу. плодоносити, я точно не знаю. А от скажіть, будь ласка, як ви за нею доглядаєте? Який догляд за нею? Її треба обрізати, поливати? Як, от, чи вона у вас росте сама по собі? Она у меня, если честно, растет сама по себе. Ее надо, конечно, обрезать и там, чтобы пустить ее, но я это не могу. Тобто руки поки не доходят? Не доходят. От, ну, сильно много всего. Я зрозуміла. Але все одно, незвичайно, така гарна да, рослина, і да. вона у вас вже досить доросла. Тому, мабуть, вам доведеться руки прикласти, аби спробувати плоди. Да, да. Так, надеюсь. Пообіцяйте нам, що ви це обязательно. Зробите. Дорогі наші дачники, повірте, цього разу ми несподівано потрапили у казкове і чарівне місце. У вас незвичайна садиба, тому що серед городу у вас дуже велике озеро. І може ви там рибу вирощуєте, може у вас там якісь тварини водяться. Я так розумію, що ви його викопали для того, аби у вас був дуже гарний да, полив, да, так? Да. И чтобы был город. Раньше, когда я сюда пришла, к мужу, к своему, он тут построил дом. Здесь у нас было просто луг, обыкновенный луг, не было огорода. И поэтому он вырыл озеро. За счет озера у нас получился огород. Рыба была там, караси были, леньки были, и щучка была. Но мужа уже нет, у меня 15 лет, и как-то оно все это исчезло. И озеро у меня покрылось ряской было. Но потом один мужчина прошлый год или позапрошлый год завез, из Чернигова привез мальков, по-моему, или толстолобик, или амур, вот я точно не помню. Но они, он ввез их в бидоне, они немножко придохнулись. Ну, я так понимаю, что, наверное, их несколько выжило, потому что у меня исчезла ряска. Ну, а в этом году появились караси. Он привез и запустил карасей. Тобто полтора... ваш, да. ваш пруд рыбный. Да, да, да. Рыбный так что будет опять рыба. Раньше так. постоянно была рыба. До речи, скажите, будь ласка, вы любите рыбку ловить? Вы рыбак чи ні? Ні, я... Не рибак. Нет, тобто не... у вас це для того, аби вам було в компанії добре, щоб хтось там водився і жив. Так? Ну що, підемо до вашого озера і побачимо, що у вас там будеться. У такій дивовижній красі Ніна Олексіївна живе вже 36 років. Тому з віком все більше і більше цінує і любить тут кожну рослинку. Здесь була низина і був луг. И росли деревья. Ольхи вот до сюда росли. Поэтому вы решили, чтобы был огород, выкопали озеро. И за счет земли с озера получился огород с той стороны озера. А посерединке озера. Тобто вся вода зійшлась да, сюди, да, да, а да. тут з'явилась і поднялась, можливість, земля да, піднялася, да, з'явилась можливість і, да. вирощувати. І от я бачу, що все дуже гарно росте так на цьому городі, то це завдяки тому, що вода поряд у вас, чи просто тому, що ну, земля така плодородна? Ну, я думаю, що і земля, і влаги вистачає. Як дощ пройде, і много влаги. Поэтому, может быть, растет. А коли велика посуха, то як ви берете відрами? Берем, да, берем водичку с озера и поливаем. И це важко. Да. А нема у вас там насос? Є насос, но я так? не использовала. Как-то не приходилось. Мне хватало, что это. Ви так? Да. Ну, в основном дождей хватает. Так. Я... От скажіть, будь ласка, що ви любите вирощувати на своєму городі? Як воно тут все росте? Все, всього понемножку, так. щоб все було понемножку. Клубника є і рання клубничка, так. і позня, чуть-чуть пізніше. Квасоля, огурці, перець, лук, чеснок, кукуруза, капуста, морковка, бурячок. Всього понемножку, картошка. Є на цьому городі і велика грядка капусти, харківська, альонка та ще багато інших сортів, які любить господиня. Це всі такі да. ранні пізні, і пізні, да? Пізні, да. Ранні, середні пізні. Є. Там. Якоїсь такої
незвичайної капусти? Ні, ні, я, якщо чесно, не очень-то люблю вот эти кольорові все. Кольорові там да, різні да, всякі, да. Так? Тобто тільки так. От. Раніше я садила, сейчас нет. Так. Чесник у вас, він одного сорту? Бо двох деякі... сортів. Двох сортів, да. деякі грядки. Який чесник вирощуєте? Маскаль, а вот это, не знаю, на саді огороді ми виписували, который не обривається. Вот это вот рядочек. А вот это, ви где... маєте на увазі, нема стрілок? Так, да. Нет у нього стрілок. Да, не стрілкується, да. Знаходить вона добрі і теплі слова для своїх рослинок. Подивіться, як вони буяють від такої любові. Звичайно ж, цвіте тут на березі озера і казкова картопля. Куди ж без неї, бо це наш другий хліб. Картошка різні сорта є. Є біла якийсь сорт, потім славянка – це розовий сорт, і київський світанок. А як радіють життю перці, коли біля них порається господиня. Та й огірки просто царюють на замульчованих сіном грядках, бо сінна паличка оберігає їх ще й від хвороб. З кожним днем міцніше тут кукурудза, зацвітають і в'яжуться томати. Подивіться, тут, посеред городні, справжній острівець дикої і недоторканої природи. Окреме царство, в якому добре і затишно не лише рослинам і нашій господині. Не на хвилину не залишають Ніну Олексіївну її котики. Вони нас скрізь супроводжують, тож і тварини в цьому просторі, як у себе вдома. А Ніна Олексіївна навіть сумує за своєю черепашкою, що живе в цьому озері, яка вже тиждень не випливає на свою сонячну кладочку, що в кінці озера. І аїс прилітає, цапля. Угу. Цапля в цьому році біла була. І уж здоровенний у мене тут живе. Тож зустріч з такою людиною – це справжнє свято. Нові і незабутні враження – цікавий досвід і просто приємне спілкування. Я бачу, що у вас дуже багато квітів. Розкажіть, будь ласка, от які квіти, ви, мабуть, дуже їх полюбляєте, які квіти да, ви вирощуєте. Цвіти я дуже люблю. Розкажіть, що у вас росте? Цвіти я дуже люблю. Коли зима сходить сніжок, починаються підсніжники і голубі беленькі. Дуже багато примул у мене всяких цвітів, всяких. І красні, і оранжеві, і білі. І сортові є, і просто обикновенні є. Ну, і все остальное. У мене всього понемножку. Піони, деревовидна піона, дедодорм є. Так, я бачу зараз квітнуть троянди. Да, так, да. Рози, рози. Ну, починають ще тільки у мене розцвітати. Гвоздичка шабо да, цвіте, так? Гвоздика. І я бачу, що там от цвіте ще у вас цвіте. Кліматіс. Побачивши таку красу, ми були просто зачаровані цією щирою і працьовитою господиною. І, звичайно ж, її чарівним простором. Вона стільки любові вклала в кожну рослинку, що всі разом вони випромінюють її любов у всесвіт сонячним сяйвом.